Мир Божий вам, братя сестри, шмек мир Божий, знаєш, таке мир. Вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, мир вам. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, відпокоїть мене на зелених луговицях, водить мене до води тих, хто підкріпляє душу мою. Веде мене з тишки праведності раді імені свого. Коли піду навіть долину смертної тіні, забудь зла буде зі мною. Твій жезл, твій посох не заспокоїть мене. Ти приготовити мене терпіє за приводі моїх ворогів, намасти волею голову мою, чаша моя, туди дмір пиття. Так моліся і благость буде супроводжувати мене всі дні, може я прибув до Господнім повік. Благодать Господу нашу, ой, Сереста, любов, Бога, Отця, спільниця, Духа Святого, нам, Ілланським, Господом, не давайте словом за словом.